Наталія Петрук, педіатр зі стажем, розмальовку створила разом із своїми дітьми за власний рахунок, коли у її черзі почала зростати кількість маленьких пацієнтів з розладами травлення та кишковими інфекціями. Наприклад, я сама бачила, що там риба з таким зловонним запахом. Тобто, ну, діти таке не їдять. Малий Кирилко книжку розглядає із цікавістю. Вітамінку він замалює улюбленим кольором. Оранжевим. Усіх? Ну, чи кого обирає? Це наш улюблений цвіт. Казкову дівчинку-вітамінку Кирилко знайде у справжніх вітамінах. Вітаміни. Літом ми кушаємо свіжі фрукти, ягоди. Зараз у нас ми прийшли з зренням, проблеми немножко, так ми черніку кушаємо, а зимою покупаємо вітаміни. Тим часом завідувачка 10-го чернівського садочку ретельно підраховує кількість калорій, які діти з'їли на сніданок. 110-55, це тільки каша, масло, плюс 13-23. В меню є й огірки, і салат з капусти та моркви, навіть банан та персиковий сік вписаний. Але на дитячі столи такі вітаміни не сьогодні, ані завтра не дійдуть. Завтра в нас буде каша вівсяна в'язка, гуляш курячий, хліб пшеничний з маслом. І все. Сиру не буде і огірка також нема. В обід 6 зі свіжої капусти, мінтай тушкований з овочами, макароні вироби відварні, хліб житній і компот із сушених фруктів. Печива також нема, бо воно не вийде в ціну. Ми не вміщаємося в ціну. Вечеря. Каша молочна пшоняна і какао на молоці, і хліб, просто булочка, ну хліб пшеничний. Морков'яного не буде, тому що ми не вміщаємося в ціну харчування. Якщо батьки погодяться оплатувати дороговартісний садочок, то це все буде. Це із-за того, що ми не такі, наш народ не такий багатий. Тим часом в холодильних камерах таки сумують вітамінки. Капуста, що могла б слугувати чудовим вітамінним салатом, просто гниє в сітках. Відібрані в бік помідори теж могли б збагатити дитячий організм вітамінами групи Б та С. Та до дитячого раціону у чернігівському садочку вони не потраплять, хіба що у вигляді розмальовки. Це вже не до нас, будь ласка. Нам з району далі меню, наші медсестри пишуть по цьому меню. Це не ми, це району давало меню. Доки шукають вітаміни у дитячому меню 10-го садочку, відварений рис ризикує стати непотребом. Так він холоне. Над ним нависає відлущена штукатурка, а простоволоса завідувачка активно роздає інтерв'ю поруч із рисом, з якого приготують запіканку малечі.